Магазин «Тисяча дрібниць» з'явився у Дніпрі в 1960-х роках і швидко став незамінним місцем для містян. Тут можна було знайти все для дому – від клею до мотузки для білизни. Незважаючи на невелику двоповерхову будівлю, магазин був багатолюдним, а його полиці завжди були заповнені товарами. Тут проводилися виставки-продажі господарчих товарів, що приваблювали покупців з усього міста. На початку 2000-х магазин змінив свій профіль, доповнивши асортимент меблями, канцелярією та постільною білизною. Проте з часом відвідувачів стало все менше, а торгові площі поступово порожніли. Кілька років тому «Тисяча дрібниць» остаточно зачинився. Останнім, що там продавали, були спортивні товари. У 2022 році будівлю виставили на продаж, але досі невідомо, чи знайшовся покупець. Наразі приміщення залишається закритим, а його колись привабливий фасад поступово втрачає свій вигляд.